наши бойцы на корытах дырявых. И мы еще объявляем о том, что мы, так сказать, воюем с сатанинским Западом, что они там, мы духовно их там выше и так далее. Ну, у них армія обеспечена. Зет-патріот Сергій Москальков вирішив порівняти Росію та Америку, особливо на тлі того, що зараз на болотах звідусіль лунає про те, що Кремль воює проти НАТО. Яким же ж було здивування, коли велич та міць російського ПК в порівнянні зі Штатами здебільшого була лише на папері. Ми зараз їдемо по Донецьку на армійській машині. От. Вот Рома сейчас, мой напарник, попробовал вот сесть. Я только матом, в эфир не дам, что я говорю. Да, в Америке тоже воруют. В Америке пилят эти колоссальные оборонные бюджеты. Но они пилят с прибыли. У них армия обеспечена по полной программе. То есть, что это за позор, что наши бойцы, наши защитники ездят вот на таких вот корытах. Не хочемо казати, що Росія слабкий ворог, бо це не так. Вони потужний противник. Однак, під час повномасштабного вторгнення весь світ побачив, що у порівнянні з армією Штатів та країн НАТО російська армія далеко не друга армія світу. Показово те, що це починає доходити і до ідейних зет-патріотів, ті, які завжди підтримували війну Росії в нашій країні. У них армія обеспечена. А у нас, ну що це за позоріще, коли ми вже змінимо цю ситуацію? Так, у Штатів армія забезпечена, ще й як. Просто зла не вистачає. І ще достатньо показовим є те, що і до студії пропагандистів дійшло, що Америка – це все ж таки сильний та потужний ворог. Тож у Соловйова раптом від риторики про «долбануть по Вашингтону, Нью-Йорку» перейшли до тези, а як би нам захиститися, щоб раптом не долбанули по нам? А передовая ракета американская называется JASSM. Я напомню, что у них есть тройка специальная, три разнотипные ракеты, задача которых прорывать наше ПВО и со стороны Украины долетать до Москвы. Это ракета HARM, которая как приманка, противорадарная, которая бьет по радарам. Это ракета MALT, отвлекающая, которая должна закрывать, условно, как летящий РЭП. И потом ракеты прорыва JASSM, летящие на 1000 километров. Передадут они их или нет, мы не знаем. Мы видим, что сейчас готовится комплекс F-16. Але так, спецоперация идет за планом. Никакой паники нет. Уважаемый Владимир Владимирович, мы являемся штурмовиками роты Z, участниками СВО. Мы столкнулись с откровенным хамством кабинетных начальников и чиновников, которые смотрят на нас, как на дождевых червей. Ніколи такого не було, і ось знову. Освободителі, на цей раз колишні зеки, які захотіли уникнути ув'язнення та пішли чинити злочини в Україні, повернулись до себе додому. І яким же ж було їхнє здивування, коли вони побачили, що вони ніяка не нова еліта, не герої, вони просто зеки, яких випустили на волю. І логічно, що і ставлення до них відповідне. Як до хробаків. Як тільки наша родина оказалась в опасності, да, був мобілізований такий от резерв, як ми, от люди такої категорії, і ми туди ушли ні за які, ні за деньги, нас не інтересувало, що там будуть нам, дадуть нам автомати, дадуть нам броню, да хоч в тапках ми готові уйти були, захищати її. Ага, тобто не тому, що вам зекам запропонували амністію, купу грошей, почесний статус, виплати від держави та новеньке житло, а тому, що родина нібито була в небезпеці. Тільки ж тут нюанс. На Росію якраз таки ніхто не збирався нападати, а таких зеків Путін просто використав як дешевий та недалекоглядний ресурс, який загине та й не буде ставити зайвих питань. Вот, вернулось нас действительно мало. Та ну, втрати ж суто санітарні, хіба ні? Мы столкнулись с откровенным хамством кабинетных начальников и чиновников, которые смотрят на нас, как на дождевых червей. Разговаривают с нами хамски, отправляют, отписываются. У меня целая куча бумаги с просто неадекватными ответами, с отказами, в которых пишуть нам не положено, потому що не положено. Ну чесно, невже можна якось вірити тому, що обіцяє російська влада? Здається, за понад 20 років правління Путіна, за які він собі побудував понад 3 величезних резиденції, ну можна було б здогадатися, що десь демократія явно дала збій. Але зеки до цього додуматися не могли. Побачили халяву та й побігли бездумно гинути за примарні обіцянки від диктатора. За что боролись, на то і напоролись. З дуба рухнули, що ли? С какой стати-то? Буквально неделю назад я приехал с отпуска. Я увидел, наверное, один из худших городов
Находясь даже здесь, наверное, такого я не видел. Находясь здесь, я не видел таких ужасных дорог. Російський освободитель, який приїхав від чогось рятувати жителів іншої країни, з сумом визнав, що в його рідному місті Троїцьк, що в Челябинській області, дороги гірші, ніж у зоні бойових дій, в якій щодня тривають обстріли. Ну а це Троїцьк ніхто не обстрілював, не скидав на нього бомби. Там просто був режим Путіна понад 20 років. 37-го міста Троїцьку Челябинської області. Один, наверное, із худших городов, находясь даже здесь, наверное, такого я не видел. Находясь здесь, я не видел таких ужасных дорог. Я не видел такого отношения к людям, например, у нас в городе Троицке. Дорог совершенно нет, детских площадок как таковых нет. У нас даже парк Томина, который они толком сделать, до конца доделать, довести, у нас этого даже нет. Так а на хіба ви припхалися в іншу країну, якщо у вас в тому ж Троїцьку немає навіть доріг, немає парків та й ставлення до людей далеко не на найкращому рівні. Натомість ви, нафтогазова держава, яка має величезні природні ресурси, вирішили знищувати сусідню, суверенну та незалежну країну. Щоб що? Во славу Путіна, не інакше. Освітлення на багатьох вулицях відсутствує повністю. Дворові і придворові території завалені свалками, мусором. В наших домах люди жили і розуміли, що вони потрібні нашій країні, нашим властям. Люди жили, бачили навколо руїни та сміття, але розуміли, що вони потрібні російській владі. Аж настільки потрібні, що зона бойових дій має вигляд кращий, ніж Троїцьк. Як у цього солдатика дисонанс не виникає, незрозуміло. Но, к сожалению, наші люди тільки жалуються і жалуються. І роблять це правильно. Потому что с вашей стороны нет никаких продвижений к тому, чтобы улучшить жизнь людей. Я не понимаю, что происходит. А потом мы отчитываемся, что все у нас хорошо. Куда смотрит тогда Текслер, губернатор этой Челябинской области? Напевно, у свою кишеню, куди стабільно надходять путінські гроші. А росіяни нічого, потерплять. От, ребята, очередной вов состав на Китай. Говорят, нельзя лес возить круглый. Вот он вместе с речкой. Для свого народу нічого, а для брата Цзіньпіна все, що завгодно. І честь, і гідність. І сибірські ліси. В мережі з'явилось відео, на якому, як стверджується, потяг з Сибіру, завантажений деревиною, прямує до Китаю. Ну, ще пак. Навіщо розвивати переробку на Росії та створювати там додаткові робочі місця? Правда? Смотрите-ка, от що у нас? Два тепловозика єлі тащить. Вот, жаль, от річки. І далі, ребята. И круглый, и квадратный, и весь идет. Смотрите, ни конца, ни края составы. Напевно, Путин буквально сприйняв вираз про зрахунок лише дерев'яними. Мать моя женщина, вот у меня обратно. Скоро Сахара будет. В Сахаре, наверное, тоже раньше лев. О, ни конца, ни края этому составу. Вот он, вот он, вот он, вот он. Что там, не видать, уже ушел за светофор. Що вон там? Смотрите, это пи***. Та ні, чоловіч, це не пи***, це Росія. Лавров вже сам нещодавно сказав під час візиту Путіна до Китаю, що бункерний – це і шаг Цзіньпіна. Гості – шаг хазяїна, поэтому вся програма зависит, конечно, от тех любезных предложений, которые китайский президент и его команда сделали нашему президенту. Все зависит от хазяїв. Тому не дивно, що цей Ішак просто сліпо прямує за своєю китайською та північно-корейською морквою. При тому, що йому байдуже на те, що його країна вже давно пішла в повну залежність від великого піднебесного брата. Русські з китайцем – браття навік. 75 років тому, є одна пісня, що хвалить Чунсу Йої, Жудін. Чувствую себя просто как дома, поэтому решил, что здесь все по-русски живут. Разрешите, продолжу. Так, Путін, очко вже явно перейшло в глядацьку залу. Росіяни покажуть своє нутро всюди. От прийшла до магазину в Казахстані і почала обурюватися. Якою є причина, запитаєте ви? А продавчиня просто не говорила до неї російською. Відповідайте, будь ласка, на вопрос. Чего вы рукой машете? Вы только сейчас меня... Вы не хотите разговаривать, да, по-русски? Вы не хотите разговаривать с покупателем по-русски, да? У нас два языка. Да, ну, общайтесь тогда. Я к вам обращаюсь по-русски, вы со мной по-русски отвечайте, пожалуйста. Я к вашей хозяйке буду претензии предъявлять. Почему
продавец не отвечает по-русски. А может, через то, что ты в Казахстане, не подумала? В принципе, неповага до будь-якої мови з боку росіян – річ очевидна. Ми і на власному прикладі з вами це знаємо. Я к вам обращаюсь по-русски. Я с вашей хозяйкой буду разговаривать, потому что вы не уважаете русский язык. А з яких пір хтось на цій землі має поважати свинячий вереск? Ви вбиваєте людей за те, що вони спілкуються на своїй рідній мові, а вас ще хтось має поважати? Залізна логіка. Я уже несколько дней к вам захожу каждый день, и вы принципиально разговариваете со мной на казахском языке. Окрім того, що хамка, так ще й провокатор, бо сама визнала, що ходить до цього магазину вже другий день. Питання тільки навіщо? Але варто звернути увагу та поаплодувати жінці-продавчині, яка жодним чином не реагувала на усе, що відбувається. Навіть враховуючи те, що скандальний російський генерал, а за сумісництвом депутат Держдуми Андрій Гурульов, заявляв, що наступною жертвою Російської Федерації після України стане Казахстан. Але реагувати на гіп – це себе не поважати. Палку пробила, продавила. Боюсь з ребятишками, що і в потолок упаде, не дай Бог, на дітей. Хто відповідати за це, звісно, буде. До новин із циклу «Своїх не бросаємо». Не встиг Путін переобратися на черговий термін, як нова еліта Росії, а також їх родини от прям зажили. В їхніх надсучасних бараках з площею у 20 квадратних метрів з'явилися одразу декілька ноу-хау. Діра в стелі, тріщини на стінах та купа бруду в оселі. Елітненько. Ось така от кімнатка, вон, от бачите, яка проводка, вон потолок який. Як могла, так зробила ремонт. У мене нету таких средств, щоб я тут прям дом піднімала, отремонтувала. Стоп! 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 Виходить, грошей на ремонт немає. А на телевізор є? Хоча не дивно, що все саме так, адже саме за цього диво апарата росіянка слухає, що так жити – це нормально, що такі умови прийнятні, що росіянців за межею бідності меншає. Та що? Росія в опасності! Потрібно віддавати чоловіка на так звану СВО. У мене муж на СВО, воєнний, я жена воєнного, муж, діти воєнні. От, смотрите. Это вот проводка, это вот дом вот в таком состоянии. А чому ж оселя у такому стані? Можливо, тому що чоловік пішов на СВО, та нема кому полагодити будинок? Та ну, маячня якась. Вот печка, смотрите. Вот, я как могу, так я ее поделаю. Плиту и то я купила на печку. Мне даже в денежных средствах отказали. Не положено, я тогда вам говорила насчет льготы. Как это мне, многодетной маме, не положено? Смотрите. Вот сегодня замазку буду брать, замазывать. От такий от дом. Вони думали, що можна здати своїх чоловіків на війну та перестати жити у багні. Але виявляється, що коли чоловік був удома і коли чоловік пішов на війну, влада весь час була та сама. Та й у багні доводиться жити. Що так, що так. Тільки зараз вже без чоловіка. І справа виходить, що зовсім не в торгівлі своїми родичами. Судьбу Росії ми будемо определяти самі. І тільки самі. Ради сьогоднішніх і будущих. Владимир Владимирович Путин однажды все-таки оставит пост президента. Коли вже? Каким бы вы хотели видеть нового президента России? Таким же, как Владимир Владимирович Путин. Вот таким же. Ну, примерно таким, как Путин. То есть он должен продолжить нынешний политический курс? Да. Час йде, а на Росії нічогісінько не змінюється. Психоневрологічний диспансер на вигулі. Як написав один з користувачів, ці старухи точно такі ж, як і дід, який править цією країною, яку він угробив. Щоб пенсію повернув в 55 років. А хто хоче, пусть працює до 100. Щоб у мене альтернатива була. Політичного курсу. Поки ми йдемо, вроді як все правильно. Надіжди ні на кого нет, тільки на нього. Я так думаю. Уж он это начал, пусть доводит до конца, а потом уходит на покой. Ну правильно, якщо почав Росію гробити, нехай до кінця справи доводить. Краще за Путіна, просто з тим ніхто не впорається. Путін однажды все-таки уйдет в отставку. Каким ви видите следующего президента России? А эта страна обречена. А тут не можемо з цим не погодитися. В двох словах сказав те, що зрозуміло більшості адекватних людей. Адже не тільки з таким президентом, а й з таким народом ніколи не побудуєш цивілізовану країну. От чого, якої правди ви хочете? Такої, щоб, извините, обділатися і дрожати від страху? Російська пропагандистка Юлія Вітязєва обурилася через те, що вона свідомо бреше у своїх ефірах, а їй чомусь ніхто не вірить.
На думку путінської запроданки, телебачення і має говорити брехню народу, бо від правди люди злякаються. Хоча, чесно, я б просто в темряві від її голосу б злякався і все. А какой правды вы хотите, чтобы обделаться и дрожать от страха или что? Я сейчас вам расскажу, как украинцы сейчас пойдут на поле боя, наши герои СВО будут их там... Ребята, Минобороны должно выйти вам и дать развернутую полностью, да, обстановку. Вот вам от этого знания что? Ни людей, ни машину уже не вернуть. Но при этом давать повод противнику праздновать перемогу, так они и так, благодаря тем, что кто-то сидит, вода в заднице не держится. Впереди паровозы бегут. Все рассказывают. Вот все у них, все, вот оно, нараспашку, смотрите. Вот смотрите, как у нас здесь. Мы всех отплачем, государство никого не оставит. Ага, россияне ж своих не бросают. Нехай це зекам з попередньої новини розкаже. Когда утром вам не Министерство обороны, которое просчитывает на 10 шагов вперед каждое свое слово, а какой-то там блогер-срочно-сборщик начинает вам рассказывать, что что-то там произошло, почерпнув при этом информацию. Хорошо, вы это узнали. Вам что? Вам легче стало? Вот чего, какой правды вы хотите? Такой, чтобы, извините, обделаться и дрожать от страха? А смысл? І дійсно, якої правди мають хотіти росіяни? Пропагандисти брешуть, відкрито зізнаються в тому, що брешуть. Однак громадяни РФ все одно мають продовжувати їм вірити. Та й вірять після цього навіть. Якщо людина йде в магазин та 10 разів поспіль купує там м'ясний рулет з сирною начинкою, а там замість сиру – шмарклі, то це не тому, що його обманули. Це просто людина любить їсти шмарклі. Так воно и працює. Я никому не позволю обвинять меня во лжи. Обвинять меня во лжи, извините, не позволительно никому. Я мать пятерых детей, и один из сыновей у меня участник СВО. 2003 года проблема никак не решается. Я вынуждена была обратиться на прямую линию президента. Багатодітну матір, яка відправила сина на так зване СВО, позбавили житла. Тепер жінка жаліється на це простаркуватому маразматику, оскільки влада на місцевому рівні нічого не може із цим зробити. І, як каже ця мамаша, проблема тривалий час не зникає, а жити якось треба. Ось це я розумію родинні цінності. Все, як обіцяв Путін. Після обращення я узнаю, що місцеві чиновники мене з очереди зняли. Я прошу лично президента, генерального прокурора повлиять на цю ситуацію. Улучшить наши жилищные, чтобы наши жилищные условия как-то улучшились, поскольку у нас нету газа, нету воды в доме. Жилая площадь у нас 23 квадратных метра. Син поїхав захищати Росію на території іншої країни, щоб мати в рідній гавані не сумувала. А мати і не сумує. Живе собі в 21-му сторіччі без води та без газу. Як і ще багато росіян, якщо подивитися по глибинках. Якщо Путін так ставиться до родини нової еліти Росії, то складно уявити, яке ж у нього ставлення до середньостатистичних росіян. Прошу помощі собі і таким же людям, як я, які багато роки б'ються об цю стіну і нічого не отримують. У нас нету другого виходу, кроме як обратитися в средства масової інформації. Трошки математики. Жіночка стояла в черзі на покращення житлових умов ще з першого терміну Путіна, себто з 2003 року. За цей час у Геленджику встигли побудувати палац, він встиг же покритися пилом, зараз його знову перероблюють. А ця жіночка сидить собі у 23 квадратах та чекає на краще життя. Можливо, якби вона цікавилася політикою, то і життя б інакше пішло. І син би залишився вдома. Але мантра у росіян всі ці роки незмінна. Как бы политика это прям не мое и не про меня. Политика интересует... Я не интересуюсь политикой, потому что есть кому интересоваться политикой. Поверхностно, посредственно. Я не вникаю в нее. Страна в буквальном смысле вымирает. Российский канал «Царьград», что належит олигарху Малафееву, повідомляє, что россияне в своей стране вымирают и живут у злиднях. Зачекайте, а як же ж вставання з колін, п'ята економіка світу і це все? Це що ж виходить, ніякого процвітання за Путіна насправді немає? Несподіванка, правда? Фатальний процес набрав максимальні обороти на ісконно русських територіях. Минувші роки – це роки вимирання Росії. На мій взгляд, ми до сих пор не осознали вообще всю степень серйозності і трагічності происходящего. Между тем, убыль населения достигла рекордных показателей. В новейшей истории России хуже было только в 1999 году. Якраз тоді, коли Путін прийшов до влади?
Співпадіння? Не думаю. За словами Путіна, у них цей рік там присвячений родині та родинним цінностям, але судячи з того, що демографічна проблема прогресує та смерть перевищує народжуваність. Не сильно то росіяни хочуть продовжувати свій рід в путінській Росії. Та ну, хоча це логічно. На дитину просто немає грошей. Тут спочатку себе прогодувати треба. Це вже гойда чи ще почекати? Сокращення русского етноса, оно найбільш стремительно. Это особо ярко проявляється за последние 30-40 лет. Но извините, голливудский кинопром, он не даром работает. Росія як країна скорочується, а винно тому, що росіяни не хочуть народжувати Голлівуд. Принаймні такої думки митрополит Єкатеринбурзький Євген. Тобто демографічні проблеми при путінському режимі криються не в злиднях нації, відсутності соцполітики і навіть не у війні. Причина – у фільмах, через які підступний Захід нав'язав росіянам чужі стереотипи. Баби, що наражають, все, не працює. Ті люди, які сьогодні знаходяться в розцвіті сил, які повинні створювати сім'ю, вони виховані на стереотипах, о тому, що не треба плодити нищету, о тому, що одного дитина максимум достатньо, а некоторі восприйняли ідею змінення пола або нетрадиційних відносин. Так, нетрадиційні відносини. Як зараз у Путіна з Китаєм? Якщо наша огромна територія не буде населена людьми, які зберігають язик, які зберігають традиції, цінності, які можуть зберігати нашу територію, то ми ризикуємо навіть зникнути. Ми ризикуємо зникнути. Ой, така прикрість. Насправді, для Кремля це взагалі не нова схема. У них завжди винні в усіх бідах або Україна, або так званий колективний Захід, який вічно вставляє палиці в колеса. Наприклад, не так давно в студії Соловйова абсолютно серйозно сказали, що Захід так добре жив останні 30 років через те, що це совок розпався. Понятно, що наше пораження, в їх розумінні, воно приведе до розпаду країни, взяти під контроль. Ну, этой гигантской ресурсов, которые это, за счет чего они последние 30 лет жили? За счет распада СССР, когда мы еще с дуру сами признали, что мы потерпели поражение, так сказать, и это, и вроде как мы, а вроде как и морально тогда и давайте, и компенсации, это как это называется-то, раз поражение, так вот мы оплачивали, сколько триллионы долларов были вывезены из страны, грабили вообще, как... И за счет этого они создавали всегда своє технологічне превосходство. Ага, тобто це не Путін побудував собі купу маєтків, а Штати розікрали. Не Кремль виводив купу грошей з країни, а Штати розікрали. Не Путін винен у тому, що люди живуть без туалетів в будинках, а це тому, що Штати розкрадали Росію. Мені здається, що під Останкіно треба розташовувати вже якусь велику психлікарню, ні? Можливо. Хто ж платить за війну Росії в Україні? Путін чи населення Російської Федерації? А що таке сразу вопрос, куди ставлю? Український блогер Олександр Лось у проєкті «Russia Goodbye» в розмові з росіянцями вирішив з'ясувати те, кому вигідна війна в нашій країні. Та чи платить за неї Путін? Спостерігати за цим було дуже цікаво. Мені здається, Путін. Ну, я не знаю, как объяснить-то даже. У нас спецоперация идет. Какая война? Война у вас, военное положение, а у нас выборы прошли. А я считаю, что эту войну, которую развязала Украина, оплачивает Запад. Майдан был проплачен Западом. Отправлены войска на Донбасс уничтожать русскоговорящие и русских в том числе. Западом было. Ну, естественно, Западу это выгодно. Ну, вынудили Россию ответить физически уже, что делать. Вы до больницы уже доехали? Паркуйтесь, да. Сейчас за вами выйдут санитары. Мозок цих людей дійсно інфіковано пропагандою, причому до коріння – до основи. Це ж наскільки треба бути овочем, щоб жити в тих умовах, про які ми говорили в попередніх новинах, і при цьому всьому вважати, що Путін доцільно розпоряджається російським бюджетом? Ну, звісно, бюджет є. Ну, є ж воєнний бюджет. От його і осваюють. А как вы относитесь к тому, что бюджет, который тратится на войну, мог бы идти совершенно в другом направлении, на мир? Да, я прекрасно к этому отношусь, потому что мы обросли новыми территориями, прекрасное вложение, считаю. Прекрасное вложение, 455 тысяч из России. Однак були й ті, що розуміли, що терористична війна проти України ведеться за кошти звичайних росіян. Проте вони повністю підтримують подібні дії диктатора. Населення, ну, багата республіка, є у нас ці нефть, газ, масло, всі діла є, працюють.
налоги. То есть население Российской Федерации настолько богатое, что оплачивает войну России в Украине. Ну, а Путин откуда такие деньги? Вы говорите, кто оплачивает? Я понял, кто оплачивает, вы спрашиваете. Оплачивает наше государство, пусть говорить будем, весь российский народ. Ну, люди, граждане России согласны с этим. Люди, как бы у нас... Сознание, как бы, широкого люди видят мир побольше, не узко. И поэтому, как бы, люди видят, что творится, как на нашу страну постоянно идет давление со всех сторон, как пытается нас унизить, будем так говорить. Еще с 90-х годов, как началось это. И теперь Россия просто подниматься всего лишь. Просто России наконец пришло время встать с колен и всего лишь. Последний вопрос на ваш личный взгляд. Когда же Россия наконец-то встанет с колен? Она уже встала. Как вы это ощутили? Ну, я вижу по жизни людей. Покажіть це відео тим, хто й досі вважає, що в загарбницькій війні Росії в Україні винен лише Путін. Він вважає Зеленського, він бореться за демократію, поэтому... а тут остаток вулиці, де він построював майстерську, буде ґрунтовою дорогою по житті. До інших новин з найдемократичнішої країни світу. В одному з регіонів місцева влада відмовилася будувати дорогу людям із принципу. А принцип полягає у тому, що якщо росіянин підтримує демократію, не любить диктатуру, значить така людина має сидіти в багнюці, в болоті та без дороги. Коли Цичкало вопросов нет, і в 26-му году на этом месте будет асфальт, что сзади меня? Асфальта там не будет. Повторюсь, что участие в программах наше право, а не обязанность. Это будет единственный участок, в 30-м году это останется единственный участок грунтовой дороги во всем поселке Олейна, куда мы будем вводить экскурсии, что такое грунтовая дорога. Вопрос закрыт. Это будет только так, поэтому та улица, ее можно назвать именем того гражданина, который любит там заниматься борьбой за демократию, да? То плачет по Навальному, то пишет, как хорошо демократия, а до этого писал... як він уважає Зеленського. Парадоксально те, що ще не так вже й давно Путін розповідав про демократію, про те, що в Росії кожен може мати своїх фаворитів. Що ніхто не придушує опозицію, мітинги. У кожного може бути своя політична позиція, що він, як президент, нічого не заборонятиме, та що дозволить вільно висловлюватися своїм громадянам. Так, він реально це казав. Росія розвивається по демократичному путі. Це безусловно. И в этом не должно быть ни у кого никаких сомнений. У нас собираются митинги оппозиции, у нас люди имеют право высказывать свою точку зрения. Не считаю возможным что-либо ограничивать. Интернет – это действительно пространство свободы. Там невозможно ничего ограничить и запретить. Так-так, на Росії демократія та свобода слова. Опозицію не вбивають, права людей, які не підтримують партію, не обмежують. А добрі та ввічливі поліцейські не лупцюють дубинками народ на мітингах. Та не пакують людей в автозак за білий аркуш паперу. Судячи з усього, приблизно така реальність у Путіна.